Тепер заторів стане менше. В столиці відкрили довгоочікуваний Подільсько-Воскресенський міст. На першій запущеній ділянці вже курсує новий автобусний маршрут 111 від станції метро «Площа» українських героїв до станції метро «Лівобережна». Крім громадського транспорту, по мосту може їхати і спецтранспорт. Для легкових і вантажних автомобілів він поки що зачинений. За словами міського голови Києва Віталія Кличка, наступний етап – облаштування забезпечення проїзду транспорту на вулицю Оноре Дебальзака. В Деснянському районі роботи планують завершити до 2024 року. Ще декілька років тому першим етапом запуску об'єкта ми планували та обіцяли забезпечення руху пасажирського автотранспорту. І сьогодні це відбулося. Усім скептикам і тим, хто намагався заблокувати роботу на об'єкті, скажу одне. Шукайте тепер інші приводи для своїх маніпуляцій. А ми продовжимо будівництво цього мостового переходу. Тому що це важливий об'єкт для життєдіяльності міста та його обороноздатності. Третій, суперважливий і фінальний етап – метро на Троєщину, каже мер української столиці. Частина його станцій вже існує. Розташовані вони у тілі аркового шляхопроводу. Далі метро має піти під землю. І роботи з облаштування тунелів теж активізуємо. Нас суттєво уповільнили спочатку пандемія, а потім повномасштабне вторгнення Росії. Нині роботи тривають. Продовжується зведення насипу земляного полотна на ділянці Русанівських садів із будівництвом гілок метрополітену. Подільсько-Воскресенський мостовий перехід є найбільшим з об'єктів транспортної інфраструктури Києва та України. Протяжність мостового переходу становить більше 10 кілометрів. Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, який з'єднує правий берег із лівобережними районами Києва, почали зводити ще 30 років тому. Однак декілька разів роботи зупиняли через нестачу коштів, а дата відкриття відкладалася.